Ну, я скажу тогда мягко, по-женски, по-матерински, что слезы у матерей одинаковые. Когда мы избирали власть, нам обещали мир, нам обещали полноценный русский язык. Так уже коли Зеленський... Я знаю дуже добру українську мову і розмовляю досконало, ви знаєте. Але зараз я принципово розмовляю російською. Я солідарна з Донбасом, з людьми, які живуть там. Я считаю, что очень много вреда нанес Порошенко, его власть. Потому что Майдан вначале стоял. Его уже скинули. Да. Ну, неважно, а сколько ж беды они сделали. Майдан стоял вначале вроде как за правду. А кого они привели? Они привели власть на крови. И вот эта власть творила вот эти годы все такое. За Зеленского 73% отдали голосов тоже. И что опять произошло? Он обещал... Хоть бы одно выполнил свое обещание. Единственное, вот, если бы он сразу, когда распустил Раду, выполнил все одним росчерком. Ну, нереально это все. Ну, кожна реформа передбачає тобто поширення переконання, щоб в людей зрозуміти. А можна я скажу, що реально? От зараз закон на землі. Ну, реально, повірте. Там такі суми гуляють, такі конверти, реально. День, ночь. Нам би день і ночь продержатися і приймуть цей закон. Ну, я все на реально, все пане реально. Пане Дмитре, ну, зав'язалася така дискусія, по суті, вже мене не треба як ведучого, бо тому що ви окреслили, що ви трошки на різних позиціях. Будь ласка, опануйте. Ну, власне, я не можу, мені складно там придиратися до слів чи ще щось таке. Я бачу позицію, звичайно, нашого співрозмовника. Ну, скажімо так... Ви погоджуєтеся? Не що? Погоджуюся. Чому не погоджуюся? В якій частині? Ну, наприклад, не погоджуюся, що, ну, на щастя, донині в нас не було зміни влади, влади на крові. На жаль, ми мали випадок... Так, ти вважає взагалі, що державний переворот пройшов? Ми, на жаль, маємо ситуацію те, що влада застосувала зброю до населення, і ну, було б кровопролиття ви під знаєте, час Майдану. Ви знаєте, антикосційне використання Збройних сил України проти своїх їх же ж людей, це антикосівці. Ну, на Майдані збройні сили не використовували. Ну, а в Донбас, Луганськ? Але, ну, там ж ми маємо факт агресії. От. Так, я бачу, що вам є про що подискутувати. Да, я хочу сказати, ну, як це на Майдані не приміняли оружие? І стояли теж ребята, ВОВ, тільки призвані, 18, внутрішні війська, діти тільки, які після школи, ще, знаєте, молоко на губах не обсохло. Як це? А стріляв хто? А хто стріляв? А ви знаєте, вже в пленки, вже скрити, вже понятно. Давайте припущення не робити. Давайте аргументуємо тим, що... Я тільки фактами. Я говорю о тому, що я знаю, що вже були допрошені і грузинські снайпери, і всі, і багато вже здаються. Я сьогодні навіть цю дивилася, «Звіробой», яка сказала, мене просто підставили. Сказали наїхати на... От я слухала її лично сьогодні. Ну, что мне сказали, ну, так зайдите в Фейсбук, да, там есть ее интервью, меня подставили, сказали, окажут материальную помощь, мне помогут, меня спасут, если что. А теперь, говорит, я осталась один на один вот с этой... И выкорсала, по сути. Да, так она и сказала. Я думаю, что всегда, ну, я даже рада, предатели всегда будут использовать... Я не маю права...